до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом миколаївські ендокринологи запросили своїх пацієнтів на традиційну зустріч. Цього року формат спілкування дещо змінили. Спочатку лекції провідних фахівців, потім обговорення проблемних питань та консультація. Організувала захід Миколаївська обласна діабетична асоціація. Данилові трохи більше 30. Це молодий, успішний чоловік, займається IT-технологіями. Про свої захворювання розповідає неохоче. Каже, він такий, як і усі люди. І цукровий діабет – це не привід опускати руки. Я 15 років провів без помпи, я жив на одних уколах. Тобто у мене стабільне течення. 5 разів це був мінімум, який я 7 разів тикав. Ну, тепер я приобрел помпу и, конечно, ну, намного легче и дешевле. Ну, не дешевле, а в смысле легче жить с ней. Не дешевле, но легче. Лікарі зазначають, цукровий діабет належить до захворювань, які можна та необхідно попередити. Доведено, що прості заходи можуть запобігти або відстрочити початок діабету. Насамперед, це правильний раціон, включаючи питний режим, помірні фізичні навантаження, контроль ваги та артеріального тиску, уникнення стресів. На мероприятии мы больше посвятили актуальным проблемам инсулинотерапии. То, что пользуется сейчас в мире, в Европе, это помповая инсулинотерапия, это введение, как правильно вводить инсулин, актуальные вопросы по измерению глюкозы крови. И последняя тема – это взаимоотношения в семье, где живет диабет. Потому что первый тип диабета – молодые люди чаще им запрещают беременеть, им запрещают спортом заниматься. Медичні фахівці констатують, що діабет піддається лікуванню. Його можна і необхідно контролювати, щоб уникнути ускладнень. Так, цукровий діабет – це хвороба, але не вирок, а, скоріше, спосіб життя. Цукровий діабет – це не приказ, це просто другий, інший образ життя. Просто треба вміти контролювати те, що попадає тобі до рота. Скажімо так, поєднувати це з фізичними якимись навантаженнями, вимірювати рівень цукру, ну, це те, що необхідно, і просто спілкуватися, бути друзями своїм лікарем, щоб він міг тобі допомогти. При правильно підібраному лікуванні та чіткому виконанні рекомендацій хворі мають шанс на повноцінне, щасливе, довге життя. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.